пережимо історію. Неподалік, де невідомі знесли меморіальну стелу Степану Бандері, встановили та освятили наріжний камінь на честь відомого провідника ОУН. Вага кам'яної брили більше 2,5 тонн. Ідея створити тут пам'ятник належить місцевим ветеранам АТО, представникам націоналістичних сил. Ми ініціювали цю подію, тому що, відверто кажучи, на вулиці Степана Бандери це єдине місце, де можна спорудити такий монумент. Це буде досить потужний, солідний монумент. Ми звернулися до міського голови з проханням дати дозвіл спілці, а це громадська організація, виступити замовником по оголошенню закритого творчого конкурсу на розробку проєкту пам'ятника, меморіалу пам'ятника Степана Бандери. Уже практично зараз працює творча група архітекторів і скульпторів. Далі почне громада збирати кошти на саму скульптурну частину, так? А кругом пам'ятника весь благоустрій, тому що тут треба зробити красивий благоустрій, красиві сквери. У яку суму обійдеться пам'ятник громаді, автори проєкту ще не підрахували. Планується, що монумент буде виготовлений з червоно-чорного каменю, а не бронзи. І за правопорядком, аби вандали знову нічого не понищили, слідкуватимуть камери спостереження. Розумієте, одна група накарана вже, так, яка це зробила. Ну, я думаю, що, що є можливо, інші групи. А це не проста група, це всі наші всі рівняни, розумієте, які дуже часто заходили в офіс «Руського міра», з «Руського єдинства», шевронами Російської Федерації. Ідею створення пам'ятнику підтримують рівняни і хочуть, аби якомога більше націоналістичних героїв увіковічнювали в нашому місті. Таким людям, патріотам, Коновальцю, Шухевича, і не тільки цим, що недавно були, а й Мазепі, Петлюрі, всім цим треба пам'ятки, щоб стояли. Бо це наша гордість, наші герої, по ним ми повинні жити і повинні рівнятися на них. Ветеран УПА Василь Кирилюк розповідає, колись одна лише згадка про Бандеру могла коштувати свободи чи життя. Тепер, коли ми вправі возвеличувати своїх героїв, це потрібно робити, аби нашу історію знали наступні покоління. Кожен народ, кожна нація, якщо вона має гордість, якщо вона хоче збудувати свою державу, напевно шанувати своїх героїв. Тільки прогляньмо, що робиться в світі, як люди шанують своїх. Офіційно відкрити пам'ятник у Рівному планують вже 1 січня, у день народження відомого лідера УПА. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.